М'ясорубка Huracan 12 SS з реверсом. Професійні м'ясорубки Huracan призначені для приготування фаршу з м'яса птиці, риби та інших продуктів. В комплекті йдуть два ножа, дві решітки діаметром по 6,8 мм, три насадки для ковбас, ключ та фіксувальний гвинт. Продуктивність м'ясорубки до 150 кг на годину. М'ясорубка оснащена реверсом. Під час роботи м'ясорубки іноді може виникнути ситуація, коли м'ясо або інші інгредієнти застріють у механізмі, що призводить до перевантаження і виходу з ладу мотора. Реверс дозволяє тимчасово змінити напрямок обертання ножів та шнека, щоб звільнити затиснутий інгредієнт та продовжити роботу м'ясорубки. Можемо побачити на відео, як ми фіксуємо насадку для ковбас. Це дуже просто і легко. Перед початком роботи вам необхідно зняти запобіжний гвинт. Ми беремо ключ, відкручуємо пластиковий гвинт. Ми заміняємо гвинтом, який зроблений зі сталі. Червоний пластиковий гвинт встановлюється на заводі. Він потрібен для того, щоб при транспортуванні масло не витекло з редуктора.